Привіт любителям якісної української музики та усім глядачам «Громадська Волинь». Це програма «Музріверс». І сьогодні ми поспілкуємося з командою, яка вже встигла завоювати прихильність української публіки. Це гурт «Epaulets». Почнемо трошки з більш важливих питань. Розкажи про новий альбом. Як довго він створювався, скільки сил потратили, де черпали натхнення, ну і якісь, можливо, є якась цікава історія, пов'язана з написанням? Ну, почали його писати одразу після Догми, коли ми поїхали туром на Петрівку Догми, писали упродовж 15-го року і почали записувати його у вересні, якщо не помиляюсь. Так, у вересні 15-го, потім ми випустили перший сингл «Залиш мене», потім поїхали на X-Factor, після X-Factor повернулися і одразу після Нового року почали записувати і 2 місяці записували останні пісні і останні якісь там інструменти та партії і так далі. А от, до речі, про X-Factor. Чого ви вирішили все-таки поїхати на цей конкурс? У вас до X-Factor була вже армія фанатів, ви виступали на фестивалях, були концерти. То чому все-таки вирішили піти на кастинг і що вам дала участь в проєкті? Та в Україні будь-якому музиканту не буде лишня якась підтримка, не буде зайва якась підтримка до концертів, до слухачів. Ну, тобто це як то піар ніби був? Ну так, це був піар. Але фанатів побільше? Ну, нам дуже сподобалось участь у цьому проєкті і дуже сподобалося, що... Ну, я не жартую, що ми потрапили на цей проєкт. І для себе я дуже багато досвіду черпав цього проєкту. Мені дуже подобалось працювати з професіоналами, тобто професіонали, які створюють шоу, справжнє шоу. Дуже було цікаво працювати з Холодняком і взагалі дуже сподобалось. Ми приїхали з проєкту дуже втомлені, але ж, ну, дуже задоволені. А фанатів побільшало після X-Factor? Зараз не можу сказати, ну, тому що напередодні проєкту ми зібрали Атлас, у нас був тільки один концерт зараз з туру, який був в Києві, і там був солдаут. Напередодні проєкту ми зробили теж концерт в Атласі, і там теж був майже солдаут. Тому, ну, не враховуючи соціальні мережі, то можна судити тільки з концертів, кількістю глядачів і так далі. А от ви в Луцьку вже не вперше, от як вам взагалі волинська публіка, і чи підтримуєте, можливо, зв'язок з якимись волинськими музикантами і іншими? Так, я сьогодні дзвонив Сашко Положинському, але ж він поїхав в Львів. І так виходить, що я запрошував, до речі, коли ми з ним зустрілися на концерті «Бумбокс» в Києві. Я його запросив на концерт, він сказав, що прийде, а потім я йому подзвонив, нагадав, і він сказав, ну, він був у Луцьку. Зараз я йому подзвонив, спитав, і він поїхав до Львова, там якісь справи. Угу. А окрім Положинського, можливо, ще? Сергій з «Фіолету» дуже крутий чувак, і постійно з ним спілкуємося, коли бачимось на фестивалі. На Бандерштаті, коли бачимось, десь перетинаємось на концертах якихось спільних. Угу. А от недавно ви розігрівали відомий канадський гурт «Three Days Grace». Угу. А чи вважаєте це якимось проривом в творчості гурту «Epaulets»? Ну, це не прорив, ну це важливий для нас був крок і досвід на тому етапі, на якому ми були. Ну, тобто нам було дуже цікаво зіграти на стереоплазі. І дуже було цікаво познайомитись з хлопцями з Days Grace. Ну, вони щось говорили про ваш виступ, їм сподобалось чи не сподобалось? Ну, там була, дивись, така штука. Я планував поїхати на концерт. Але ми чекали відповідь від менеджменту, потім менеджмент дав добро, потім я знав про цю штуку,
але я хлопцям не казав до останнього, і тому що ми чекали відповідь на відповідь від музикантів. І я не питав хлопців, коли ми з ними побачилися, чи сподобалася музика, тому що ми чекали відповідь від них, і якщо ми виступали, сподобалось. Так. А от як ти думаєш, чим забезпечується популярність вашого гурту? Що найголовне просто, що приваблює прихильників і прихильниць в першу чергу? Я навіть не знаю, мені здається, що це актуальне питання для фанатів, для слухачів, ніж до мене. Я просто пишу музику, вона нібито подобається. До речі, щодо фанатів, моя подруга страшенна фанатка гурту Apples, і вона каже, що популярність вашого гурту просто забезпечена твоїми кудряшками. Ти погоджуєшся з цим? Так, є ще Саша, є ще Андрій, Ігор. Ми дуже різні, я думаю, завдяки цьому. Напередодні ми повідомили глядачів громадського Волинь про інтерв'ю, і вони поставили кілька запитань, зараз найцікавіші з них озвучимо для вас. Пише нам Андрій Швай, до речі, теж музикант, вокаліст луцького гурту Jackson Crack. Догма чи культ, який альбом учасникам гурту більше до вподоби? Це новий альбом, який ми записали разом, він подобається всім. Я не знаю, як відповідати. Ну, а який альбом більше подобається, попередній чи новий? Та вони дуже різні за енергетикою, за піснями, за наповненням цього альбому, за саундом, за написанням, за всім. Вони дуже-дуже різні. Тому мені важко, як музиканту, який написав цей альбом, який приймав участь у записі цього альбому, мені дуже важко порівнювати їх, хто з них краще. Ну так, в принципі, як мама каже, що одну чи іншу дитину не можна любити більше, так само. Мені подобається догма за плотністю свого звучання, за дрейбовими піснями. Мені подобається культ за ліричність деяких пісні. Мені подобається культ за його таку живість, за його те, що він не дав. Мені подобається перший альбом, тому що він дуже легкий за сприйняттям. Мені так здається. Ще одне запитання від Анни Калаур. Привіт, хлопці. Привіт. Мене цікавить, чи реальні історії ви вкладаєте в свою музику? Скажіть, про кого ви пишете і для кого? Чи присвячуєте свою творчість конкретним людям? І що відчуваєте в ті моменти, коли емоції вкладаєте в музику? По скриптум, які думки змусили написати зраджую? Хочу знати ваших муз. Цікаве питання, Анні, задали. Так, дякую за питання. Так, це реальні історії. І так, більшість з них присвячені дівчатам, з якими я був. Якщо це лірика, чи якщо це якось пов'язано з стосунками. Якщо це не пов'язано, але ж я думаю, що питання саме про ті пісні, що пов'язані з стосунками, тому далі відповідати я не буду. Мені здається, що я відповів на питання. Зраджую. Присвяченою дівчині, з якою я був. І мені було їй недостатньо від неї емоцій. Ну, до речі, от про дівчат. Коли ти зустрічаєшся з якоюсь дівчиною, як вона реагує на постійні концерти, на фанаток, які пищать на концертах завжди? Немає якоїсь ревності? Як от дівчата зазвичай ставляться до цього? Хлопці одружені, там деякі з вашого гурту, як їхні дружини це сприймають? Я думаю, що це питання треба задати жінкам, хлопців. У мене зараз дівчини немає, а коли вона була... Це фанатки запам'ятовують. Так, то, звісно, їй не подобалось це. Але вона була сильною людиною, вона стримувала себе. Віка Пощук пише нам. Музика – це саме те, чим ви мріяли займатися з дитинства, чи це склалося якось спонтанно і несподівано? Я багато ким мріяв стати в дитинстві, а довгий час я бажав стати моряком, я їм став, але весь цей час я щось співав. А зараз я нещодавно, мені мама згадала, що я взагалі хотів стати дальнобойщиком. Ого. Деякий час. Ну, не склалося, став музикантом. Ну, тобто я люблю мандрувати.
Ну, а концерти дають змогу мандрувати десь. Так. А як, до речі, луцька публіка? Так і не сказав. На Бендерштаті більша половина волинян виступала. Мені дуже подобався фестиваль Бендерштат. Дуже сподобався, тому що це було дуже дивно, коли ти не бачиш п'яних... п'яних хлопців, скажімо так. Ну, дівчат, так? Дівчат. І все одно все весело. І всі прокидаються зранку з ясним розумом. Тому ну, мені це дуже сподобалось. І це дуже крута ініціатива Сергія. І я дуже вдячний, що він створив такий фестиваль в нашій країні. Це дуже-дуже важливо для... Саме для нашої молоді. Дуже-дуже важливо. І тому вважаю, що він продовжує займатися цією справою. Ну, я думаю, буде продовжувати ще. Так, дуже дякую за інтерв'ю, дякую за хороші відповіді. Дякую. Гарного концерту. Дякую. Почути голос твій. Залиш мене, залиш мене, залиш мене. Вриці на полі, в тебе ти. Живий десь не знає, на крім, на край. Дикий полик, маний стай. За поворені дух до тебе шлай. Я за душою очі бачу там. Реверс та гурт Еполец. Чекайте згодом нових та цікавих інтерв'ю з вашими улюбленими гуртами. Побачимось!